Волинський терор. Місце дії – Театральна площа. Деталі захоплення автобуса з перших уст. Що насправді стоїть за спробою теракту в центрі Луцька? Ми назвемо речі своїми іменами. Верховний квартал. Чому робота монобільшості частіше викликає сміх крізь сльози, аніж захоплення? Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Це говорить Великий Львів. Четвер, 23 липня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проекту. Львів мовчати не буде.